З 1 січня 2023 року стартував проєкт Сумської обласної державної адміністрації «Сумщина-365». В рамках цього проєкту на сторінці Фейсбук та телеграм-каналі голови Сумської ОВА Дмитра Живицького та Сумської ОВА кожного дня публікуватимуться цікаві історичні факти із життя Сумської області, приурочені здебільшого до конкретної дати. Виникла така потреба в презентації даного проєкту. Ми його, відверто кажучи, спеціально запускали без попередньої презентації, для того, щоб привернути увагу і до самого проєкту, для того, щоб подивитися, наскільки він заходить людям, наскільки він цікавий і що взагалі люди будуть говорити. Мета, ідея проєкту «Сумщина-365» – це привернення уваги до Сумської області, до області, яка є повноправним членом європейського суспільства, показати нашу історію, показати наші надбання, наші історичні постаті, події, архітектуру, розказати про історію Сумської області, бо те, що ми стикнулися, і те, що ми зрозуміли, що сумчани не завжди знають про те, хто вони, звідки вони, чому Сумщина – це Україна. Багато хто просто десь з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли сюди зайшли російські війська, Сумщина стала на захист всі як один, починаючи там від влади до партизан, аграріїв, підприємців, комунальників, всіх, хто не міг щось робити для оборони, почав це робити і робив це на якомусь підсвідомому такому генетичному рівні, і навіть не знаючи про те, саме чому ми це робили і чому Сумщина, маючи 564 кілометрів кордону з країною-агресором, з Російською Федерацією, маючи, проживаючи тут все життя на кордоні і там в радянські часи, і на початку незалежності, взагалі там вважалося, були такі наративи, що ми один народ, що ми якісь брати і так далі. Це було нав'язано ще російською пропагандою, там, починаючи з царських часів, потім Радянський Союз, і далі ці наративи вони продовжували бути. І мета цього проєкту – показати, що ми інші, що в нас є багата історія, що Сумщина – це не якийсь край географії, і ми знаходимося десь там на кордоні з Мордором і з там іншою цивілізацією, а те, що ми не якісь там пограничні, да, що ми якісь середні між там Європою і там Азією, між цивілізацією і занепадом, а ми є такими яскравими представниками європейської цивілізації, європейського суспільства, українства, і багато хто навіть з моїх друзів, знайомих з центральних регіонів України, західних регіонів України не очікували, не знали і завжди думали, що ми якісь є там проросійські, і мало хто, навіть самі сумчани, мало знають свою історію і мало знають про там велич історії, про історичні події, про історичних постатей. І отак от, спілкуючись вже всередині команди, ми прийняли таке рішення, що робимо такий проєкт. До цього проєкту ця презентація, вона покликана і долучити більшу кількість людей в цей проєкт, істориків, і краєзнавців, і архітекторів, і діячів культури, тих, хто вивчає історію нашого рідного краю, ті, хто знають якихось вузьких сферах якісь унікальні факти, і там про природні особливості, і про якісь інші речі. Ми спочатку цей проєкт, він пішов як такий історично, мабуть, культурно-архітектурний, але
Тут ще нам потрібна підтримка і допомога. Ми хочемо об'єднати всіх, хто цікавиться Сумщиною як явищем. Сумщина на весь світ показала і заявила, що ми дійсно патріоти, і ми тут стоїмо якраз на сторожі цивілізації, да, на цьому цивілізаційному розломі, але ми не якісь там середні чи змішані. І от з моїми колегами, познайомившись з Євгеном Мурзою, багато про нього чув, знав, що він проводить екскурсії, що проживав в Європі, потім приїхав, повернувся назад в Україну і продукує, пропагує українську історію, українську культуру і історію культури рідного краю. Побував на його такій відкритій лекції в дворику на Кузнєчній. Там ми познайомились, запропонував стати моїм радником саме по цьому напрямку. І спільно вже з Володимиром Борисовичем ми вирішили, що ми будемо об'єднувати наші зусилля. Вже там висвітлення медійна складова – це Альона Яцина і Олеся Боровик, як журналістка, яка теж долучена до цього проєкту, працює в команді, яка готує інформацію, яка її оформлює. Роман Галкін, теж мій радник, який залучений в цей проєкт, він тут присутній, він відповідальний за зовнішнє оформлення, за подачу цього проєкту, за його дизайн. І я думаю і впевнений, що цей проєкт, він хоч і Сумщина 365, але фактів і історій набагато більше, і він не завершиться тільки одним календарним роком. Ми його якраз почали з 1 січня, і сьогодні там 19-й день, коли ми реалізовуємо цей проєкт. Він особливий теж тим, що ми даємо мінімальну інформацію, це просто сухі факти, спонукаючи цим мешканців області, мешканців України читати, заглиблюватись, самим шукати інформацію, вчитися працювати з інформацією, бо ми живемо в умовах не тільки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а вже багато років живемо в умовах гібридної війни, яка ведеться і в інформаційному просторі. Тому отримання інформації з правильних джерел, робота з цією інформацією і пошук першоджерел, аналіз, можливо, ми будемо проводити якісь дискусії. Можливо, історики навіть сьогодні, навіть під час підготовки цього проєкту і всередині команди були там певні суперечки щодо якихось постатей чи якихось подій. Там є різні думки, і це дуже добре, коли ми можемо подискутувати і в дискусії зародити таку потяг до більш глибшого вивчення інформації. Там є дві думки і сказали, ні, не те. Потім починають знаходитись аргументи і вмовляння там один одного, що ось дивіться, отакі-то факти говорять про інше. Та ні, ось є інші факти, ось є інші джерела. І ми не розписуємо, не робимо великих статей, дуже великих матеріалів, це вже така специфіка подачі інформації, це коротка інформація в декілька речень, яка легко сприймається сьогодні таким кліповим мисленням людей. Всі вже звикають до соцмереж, до сторіс, вже ніхто не дивиться великих відео, не читає великих текстів, а саме формат подачі, він і спонукає до більш глибшого вивчення. Ми будемо залучати сюди і освітню галузь області, і на основі цього проєкту молодь, студентів, учнів вчити далі, знаходити інформацію, яка підтверджує, можливо, щось спростовує, все може бути. Можливо, будуть якісь провокації, де завідомо буде якась не зовсім там правильна інформація для того, щоб спірна інформація, можливо, да, для того, щоб викликати дискусію і все ж таки дискусію про нашу ідентичність підняти на новий рівень, взагалі, щоб ми почали про це говорити, і Сумщина почала про це говорити, і навіть сумчани, які десь зустрічаються зі своїми друзями чи знаходяться за кордоном, це наша аудиторія, це в тому числі і ті мешканці Сумської області, які підписані на наші, на
наш телеграм-канал, на інстаграм, на фейсбук, які знаходяться за кордоном, щоб вони, коли говорять, я з Сум, Сумщини, крім того, що вони зараз всі говорять, а що таке Сумщина і де ця область знаходиться, то всі говорять про те, що це область, яка зупинила наступ на Київ і дала можливість там вибити гостомельський десант і втримати Київ. І ще, щоб говорила, це та область, де є там найдавніше озеро в Європі. Це та область, де там була найбільша там цукрова імперія в свої часи, це де є традиції ведення бізнесу такого потужного, який працює, який глобальний є на весь світ, щоб ми подолали цей комплекс меншовартості. Мета проєкту – привернути увагу до прикордонного регіону та показати, що Сумщина – край із багатою історією. Серед координаторів проєкту – начальник управління містобудування та архітектури Сумської обласної державної адміністрації Володимир Биков. Для мене сам проєкт дуже унікален, тому що, знаєте, свій час, коли спрашували ми про Сумщину, нам нагадували, що таке Сумщина, ну, такий наратив був зроблений за радянські часи, це Свема, який не існує, і Путівль, да? От Путівль іменно Ковпак. І все, про Сумщину мало хто так в регіонах знав, і казали, що тут взагалі такої історії немає, і це, мабуть, теж була така чітко спрямована свого часу ідея формування того, щоб ми забули нашу історію. Подібного проєкту взагалі не існувало, і тому ми казали, що да, якісь помилки можуть бути, якісь творчі наші спілкування повинні бути. Але цей проєкт повинен бути, і ідея не тільки сам такий, як проєкт, проєкт один день, один рік, але це проєкт інформаційний, на, я так думаю, буде на всі останні роки, бо що той пласт, яку історію ми підняли, він дуже великий, і я вам скажу, що навіть для себе. От був інформація про Алчевського, да? І я так для себе, так подождіть, я же вчився в школі, яку збудували Алчевський. Я, Євгенна, вона пішла як перший пам'ятник Шевченка, який взагалі зроблений сім'єю Алчевський. Я починаю шукати для себе, ми знаходимо, я думав, що десь, да, в 30-ті роки цей бюст, який був пам'ятник, він залишився десь розбитий, як завжди. І ми сьогодні знаходимо, це одна з основних експонатів нашого Національного музею Шевченка. Жителів Сумщини цей проєкт має надихнути на доскональне вивчення історії рідного краю, говорить радник голови Сумської ОВА Євген Мурза. Кожен з нас прекрасно знає своє минуле, що трапилося з нами вчора, рік тому, дні народження наших батьків. Так чому ми не повинні пам'ятати те, що було з нашим народом, з нашими людьми 100, 200, 300 і понад років тому? Наша область дуже унікальна, але ми цього не усвідомлювали. Лише краєзнавці, історики, люди-аматори, які хотіли цікавитись, вони знали, яка є цінність і унікальність нашого регіону, але широкі маси не знають. Якщо подивитися в минуле, нас завжди мотивують люди, постаті. Всі ці постаті – це герої української культури. Коли ми з вами раніше їздили в інші міста України і нас запитували, а що це таке Суми, де Суми є? Я коли жив в Італії, колись раз жіночка запитала заходу України, де місто Суми? Це Кіровоградська область? Тобто ви розумієте, що місто Суми навіть в Україні не знали. На превеликий жаль, це велика ціна, але Сумщину про неї дізналися більше з початком повномасштабної війни. За цим іде логічний такий етап, що треба розповідати про себе з точки зору минулого. Бо минуле – це наш фундамент. Ми витягуємо звідси це джерело натхнення, інформація для подальшого нашого розвитку. Ми не лише як, скажімо, кордон України, ми також і кордон європейської цивілізації. Ми завжди казали, що Україна – це Європа, але в середньовіччі ні у кого з європейців не було навіть і думки, що Україна – це не Європа. Європа закінчувалася саме на сучасних теренах України. Це і Магдебурзьке право, саме місто управління, це і сама економіка. Але наш проєкт, що має на меті маленький текст, цей текст повинен мотивувати людину. Можливо, є буде якась дискусія, але у нас шляхетна справа, ми хочемо просто зробити так, щоб ми більше цікавилися своєю історією і для цього будували свою ідентичність, українську ідентичність. І так само регіонально, в Сумської області. Якщо підемо в минуле, нас вже повинно це мотивувати, що Сумська область має, як і давньоруські міста, літописний Путивль, літописний Вир, Глухів. Глухів був резиденцією гетьманів України,
Це фактично була політична столиця в середині 18 століття. Ми маємо такі міста, як Суми, Охтирка, це Слобідська Україна, це міста, які засновувались в другій половині 17 століття. Це земля видатних композиторів, класиків, як Бортнянського, Березовського, це українські Моцарти, вони саме з Глуховщини. Ну, принаймні, вони там навчалися. Вони не лише навчалися в Болонській там, філармонії, там, в академії, а також були її почесними членами. Це частина європейської цивілізації, культури. Ми також можемо наголосити, що і 100 років тому українці Сумщини, які були поділені на той час на три різні губернії, це була Чернігівська, північ, південна Харківська губернія і там трішечки Полтавщини, але жителі цієї області брали активну участь в створенні української держави, як Української Народної Республіки, так і Української держави Павла Скоропадського. Проєкт «Сумщина-365» розроблений саме для соціальних мереж, тому в дописах висвітлюватимуть лише основні факти. В рамках проєкту автори будуть продовжувати досліджувати історію сіл, містечок та міст нашого краю, людей, що творили історію і возвеличували Сумщину, та тих, хто продовжує ці славні традиції сьогодні, під час російсько-української війни.